Укладають перший вирівнюючий шар асфальту. Паралельно облаштовують коло на перехресті із вулицею Заньковецької біля торгового центру Токіо. Кипить робота на вулиці Тиводара Легоцького в Ужгороді. Ремонту тутешні давно чекали, адже дорога була в жахливому стані. Кілька десятиліть її капітально не відновлювали. Дуже в жахливому стані вона була. Буквально недавно, пару років її як зробили. Не знаю, з чим це зв'язано. Можливо, так зробили, що яма на ямі і їздити було неможливо. Я живу напроти будинку, зараз двір заїхати неможливо, але надіємося, що зроблять тепер добре нарешті. І будемо надіятися, що воно не зіпсується через 5 років. Яма на ямі, ухабіна на ухабіні. Вот. Так що, а зараз дуже добре. Красивий город становить, настоящий європейський. Її треба ремонтувати, бо тут оце кільце, це жахливо було. Це буде взагалі трошки щось таке для міста зірцеве. І досить непогано роблять порівняння Шандора Петефа. І темпи є, і продуманість. Просто якщо заглянути в двори, то є проблема, що будівельники не закінчують. Десь там кусок лишили. І ще велика проблема, тут я бачу, будівельні матеріали, дуже їх багато складують, і вони без контролю, без нагляду. Від перехресть вулиць Капушанської аж до 8 березня таку ділянку Легоцького відновлять за міські кошти у рамках проєкту. А також тут облаштовують пішохідну та велосипедну доріжки по обидва боки дороги. Закінчується сьогодні асфальтування нижнього шару по вулиці Тиводара Легоцького. Також після цього буде викладено на один рівень зливову каналізацію і люки, де є в нас водопровід, і також буде закінчено капітальний ремонт вулиці Тиводара Легоцького. Сьогодні у нас до кінця місяця вони будуть зроблені. Крім того, передбачено облаштувати додатково ще й автобусну зупинку, а також встановлять лавиці, урни, освітлення та озеленять територію. Після завершення капремонту дороги обіцяли подбати і про благоустрій території. Варто додати, параметри колового руху на перехресті із вулицею Заньковецької будуть змінені. Тут зменшать діаметр кола, понизять його, аби таким чином розширити проїжджу частину.